Я Ніна Марі, молода українська художниця, і хочу розказати вам про свій проєкт офлайн. В ньому я звертаюся до дослідження актуальних питань соціуму, зокрема спілкування. Адже прогрес та всі блага, які ми отримали, породив абсолютно нові проблеми, притаманні лише сучасності. Нашого життя непомітно зникає живе спілкування. Це частіше ми обираємо для комунікації онлайн-середовище. Замість живих 10 друзів з'являються тисячі віртуальних. На такі роздуми мене наштовхнула стара гра «Морський бій», яку я запропонувала зіграти сестрі. Коли в кінці гри я подивилася на аркуш паперу, на якому ми грали, подумала, а що як розмалювати яскраві кольори? Наступною думкою було, а що як спонукати людей до живого спілкування за допомогою цієї нехитрої гри? Так з'явився проєкт офлайн. Цікаво, що перший етап проєкту, коли я запрошувала до гри моїх друзів, припав на період жорсткого карантину. І під час повної ізоляції стало зрозумілим, що непомітна раніше проблема в один момент стала кричущою. На другому етапі проєкту я запропонувала усім бажаючим долучитися і запросити до гри своїх близьких, друзів, тих, з ким потреба в спілкуванні найбільша. Окрім дослідження теми спілкування, я працювала над вивченням теорії кольору та експериментувала з ними.